Купили будівлю в забудовника, що запевнив. Електрообладнання обіцяли забрати і хотіли звести дитячий центр розвитку у мікрорайоні Боздош в Ужгороді. Вже й проєкт готовий, та виявилося не все так просто. Конфлікт між власниками приміщення, братами Іваном і Сергієм Пайда з Ужгорода та Закарпаття Обленерго, триває вже понад 4,5 роки. Спочатку намагалися мирно вирішити питання. Звернулися до Закарпаття Обленерго з проханням перемістити своє обладнання за межі нашої будівлі. Спочатку було, як скажемо так, переводили стрілки з одного відділу в інший відділ. Проходить рік, ми вже почали звертатися письмово. Щоб ви розуміли, це вже десь пройшло 4 роки, близько 4, навіть може трошечки більше. І суть в чому, коли вже вони вже зрозуміли, що вже увілювати вже нікуди, що вже питання стало, або вони забирають, або не забирають. Щоб ви зрозуміли, один із керівників так в неофіційній розмові заявив, що нам дешевше буде судитися з вами, затягувати справу. Звернулися до суду у 2019 році. За 2 роки до розгляду справи так і не дійшли. Змінювали адвокатів, які потім знову ознайомлювалися з матеріалами. Ми не рухаємося з мертвої точки, вже цей конфлікт заморожений більше 4 років. І менше тим, що він заморожений, вони навпаки нам пакостять. Тобто можу надати відео, можу надати фотографії, як вони демонтовували біля будівлі отмостки, заводили свої кабеля. І так лишили, тобто так воно по сьогоднішній день. Тобто хоча обіцяли, що вони це все відремонтують, зроблять, але, повірте, по сьогоднішній день вони не зробили, вже пройшло більше 4 років. Ми заложники от ситуації, якої склалося, поки не будемо мати повні. Грубо кажучи, поки Обленерго не забере своє обладнання, до тих пір ми не можемо оформити землю. Врешті справа зрушилася з мертвої точки. 13 травня 2021 року відбулося перше підготовче засідання, де вирішувалися процесуальні питання. Представник позивача каже, сторони надали пакети документів, а суддя призначила засідання по суті на середину червня. Варто додати, для об'єктивності намагалися з'ясувати позицію відповідача, але його представниця коментувати відмовилася.